Але навіть уявити не могла, що найбільш потужно вчорашні дрони ударять в Росії по кар'єрі громадянки Куйок, чи Куйок, як правильно, вона ж в народі Ані Лорак, українська Мата Харі. Бо через те, що співачку підозрюють у фінансуванні Збройних сил України, в Росії скасовують тур-концерти Ані Лорак. Вже зняли її концерт в Краснодарі, в Ростові-на-Дону, у Воронежі, у інших містах. Російські так звані активісти вимагають визнати Ані Лорак іноагентом і навіть скерувати відповідне звернення до Генеральної прокуратури та Російської Федерації.